Громадська безпека. Якщо її забезпечує не поліція, то якою вона має бути? Де межа між виправданим і невиправданим насиллям? У розмовній студії сьогодні головне ми продовжуємо спецпроєкт «Місцеві», який присвячений місцевим виборам. Протягом 7 тижнів на різних платформах Суспільного ми обговорюємо проблеми з 7 сфер життя. Проблеми, які можна і треба вирішувати на місцевому рівні. Я, Альона Рязанцева, жестовою мовою перекладає Моніка Соробей. І сьогодні говоримо про громадську безпеку та приватну охорону. З директором Харківського інституту соціальних досліджень Денисом Кобзіним та юристом Романом Чумаком. Вітаю вас. Доброго дня. Добрий вечір. За 3 останні місяці у саду Шевченка виникли 2 публічні конфлікти між відвідувачами та охороною, представниками фірми «Антирейдер». У першому випадку потерпілий розповів, що його побили саме охоронці. У поліції справу розслідують за статтею «Хуліганство». На початку вересня 2 студентів заявили, що їх також побили охоронці. Поліцейські відкрили провадження за статтею «Нанесення легких тілесних ушкоджень». На питання про розірвання угоди речник міської ради Юрій Сидоренко відповів, що до цієї розмови повернеться після того, як правоохоронці завершать розслідування. Заступник фірми «Антирейдер» побиття спростовує. Вот как все происходило, мы сядем разберемся, и я думаю, полиция включится в этот процесс, безусловно. И вот тогда будет уже дана оценка действиям каждого. Я говорил уже ребятам, что мы никогда никого не прикрывали за какие-либо противоправные действия. Тож, як ви оцінюєте ці 2 ситуації? Чи є щось тут спільне? Ну, мені здається, що, по-перше, не є однакове розуміння функцій охорони в нашому місті та взагалом, в принципі, Україні. Да? Тобто, якщо міська влада або будь-хто взагалі наймає охоронців комунального майна, вони не зовсім розуміють, яка ж їх сфера повноважень. Тобто, чи мають право вони, наприклад, забороняти щось, чи не мають права. Якщо підійти до цієї ситуації суто закону, то визначеним договором визначені повноваження такої охорони. Охороняти майно, яке належить територіальній громаді за вказаними адресами. У тому числі за адресою міського парку імені Шевченка. Тобто, ні про яку затримання якихось хуліганів, тобто про якихось там вплив на фізичний, на громадян, не йде мова. Функція охорони – охорона майна, яка знаходиться на території парку. Договір, про який ми кажемо, опублікований на сайті публічних закупівель «Прозоро», і він укладений між комунальним підприємством «Харківзеленбуд» та з приватною фірмою «Антирейдер ГО «Ветеран». Відповідно до угоди, фірма має охоронювати сад Шевченка, у тому числі Сержин Яр, бульвар імені Юрєва та сквер Стрілку. Ми вам надсилали договір, щоб ви подивилися і, власне, прокоментували його. І перше питання. Відповідно, взагалі, до цього договору, які повноваження має фірма, яка охороняє, в тому числі, сад Шевченко? Ну, тут вже прозвучало, вона охороняє имущество, в першу чергу, яке в саду Шевченка знаходиться. І на цьому її повноваження, в принципі, ограничуються. Тобто, слідити за поведінням громадян вона може тільки в тому випадку, якщо вони наносять, або намагаються повредити це имущество, або украсть його. І все. Поэтому плюс их полномочия очень четко ограничены законом про охранную деятельность. И там про и даже в случае, это если ветеран, антирейдер является охранной структурой, а не громадской организацией. Потому что в этом тут есть очень большие различия в том, что они могут делать. В чем разница между этим? Потому что громадская организация – это объединение громадян, которое вообще, их полномочия не больше, чем у обычных граждан, собравшихся защищать свои интересы, либо интересы громады. И фактически они никакого силы к другим гражданам они не имеют права применять. У организации, которая есть охранная лицензия, полномочий немного больше, но они должны, ну, к ним и требования выше. Например, персоналом такой фирмы может стать человек, который не имеет судимости, у которого есть справка о психическом здоровье, который прошел подготовку, и о всех случаях применения силы и спецсредств, они сразу же должны сами первые сообщить в полицию и сделать все, чтобы предотвратить тот или иную ситуацию, а не сразу применять силу. То есть они должны применять пропорционально его.
где можно применить, скажем так, уговор, они должны его применить, если это не получается, тогда другое, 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 так дойти до спецсредств. То, что мы видим в этих ситуациях, то здесь мы видим, я не уверен в том, что эти люди, скажем так, знают, какие, на что распространяются их полномочия, и уж точно я могу сказать, что насилие, которое они применяли, оно непропорционально ситуации. Оно... Даже если бы это были работники полиции, даже в этом случае їх насилля було б непропорційно. Як дізнатися і як людина має зрозуміти ось ці повноваження, в якому випадку можна договоритися, в якому випадку треба вже застосовувати силу? Це повинно бути прописано у договір, ось з юридичної, наприклад, точки зору, пане Роман. Ну, мені здається, тут до загального, питання до загального. Тобто, наскільки громадяни розуміють свої права в тій чи іншій конкретній ситуації. Тобто, якщо до вас підходить охоронець, що він має право зробити по відношенню до вас. І не має значення, який зміст договору між охоронною організацією, наприклад, Харківською міською радою. Бо ми, як, наприклад, покупці, кожен день відвідуємо магазин. Там знаходиться така ж охорона, вона має певні повноваження. І саме от нерозуміння громадянами, звичайними, які ж повноваження належать охороні, виникають якраз такі ситуації, коли у охоронця виникає сумнів і виникає таке уявлення, що у нього все дозволено. Він може затримувати особу, вони можуть його, таку особу, утримувати в певному приміщенні. Це все неможливо робити, бо згідно законодавства є чітко визначений перелік дій, які може вчинити охоронець. І навіть більше, застосувати силу до звичайного громадянина охоронець має лише право в одному випадку, коли загрожує йому небезпека безпосередньо, розумієте? Тобто немає жодних виключень інших. Тому тут загалом питання до того, як відвідувачі парку розуміють свої повноваження. І питання в тому, що, напевно, охоронці не розуміють своїх повноважень. Тобто вони не розуміють, що вони, наприклад, перевищують ці повноваження. А питання, відповідь на це дуже проста. Бо договором, яким передбачено, чітко визначено, що усю відповідальність за шкоду, яка буде спричинена відвідувачами цього парку, несе охоронна фірма. Тобто, що якщо хтось зламає, наприклад, якесь там обладнання на території парку, самоохоронна фірма відповідає. Відповідно, напевно, що слід тут домовитися і здогадатися, що охоронці попереджають про це, що ви будете персонально відповідальні за шкоду, яка заподіяна відвідувачами парку. Тому, власне, вони так і реагують жорстко на будь-які дії, які навіть мають якийсь натяк на пошкодження майна. Ось у договорі йдеться про те, що ось, власне, пропоную послухати цитату. При виявленні фактів пошкодження майна негайно вжити дій щодо припинення цих фактів у встановленому порядку. Як би ви, наприклад, пане Денисе, ось трактували ось цю фразу стосовно пошкодження майна і саме у встановленому порядку? Який порядок йдеться? Ну, вони повинні зробити так, щоб імущество прекратили, ну, скажімо так, пошкоджувати. У який спосіб вони це можуть зробити? Там в пропорціональний, тому що є можна примінити цілий ряд дій для того, щоб чоловіка, який, скажімо так, якесь майно розрушує, його встановити. Можна підійти з ним заговорити, можна встати між ним і цим майном, можна відвинути його і так далі. Тобто примінення сили такої, яке ми бачимо на відео, це самая крайня степень. Після цього вже я вже не знаю, що має бути. Но самое главное, я би ще хотів сместить немного акцент. Инциденты, которые произошли в саду Шевченко, они же ни один из них не был связан с пошкодженням майна. В действительности первый инцидент, и второй, первый инцидент человек фактически, когда его начали бить, он находился в помещении охраны, куда был незаконно абсолютно помещен и лишен свободы передвигаться. Второй инцидент тоже никто, люди, насколько я знаю, зашли в уборную, скажем, несоответствующую там их полу и так далее. Никто не шкодив майно. И фактически здесь плохо обученные охранники, которые не понимали, куда распространяются их полномочия, показывали, кто, скажем, главный на территории. И это недопустимо. И, на мой взгляд, это пример того, как не должна действовать охрана, потому что он не знает, что он может требовать с людей, и не знает, как с людьми разговаривать, как общаться, чтобы конфлікт, який виникає, деескалірувати, а не довести його до точки кипіння. Ось у цьому договорі я особисто не побачила ось переліку, власне,
Які дії повинні бути у охоронця, який щось бачить? Тобто спочатку бесіда, якщо бесіда не діє, ми робимо інші кроки. Чи повинна у договорі бути прописан ось такий крок? Чи це таке, ну, ми усі це розуміємо, тому не можна, не треба це прописувати у договорі? Життя дуже різнообразна річ, все в договорі не пропишеш. Мені кажется, що эту функцию должно выполнять обучение этих людей. Недостаточно любого крепкого человека с улицы взять и поставить, сказать ему, теперь ты будешь гонять всех, кто, по твоему мнению, нарушает порядок, либо ведет себя не так, как должен себя вести. Этого недостаточно. Люди могут очень далеко зайти в этом случае. Это есть известный эксперимент Милгрома на эту тему, когда людей разделили на заключенных и охранников, и там очень быстро охранники стали унижать заключенных по поводу и без, в основном без. Точно так же и здесь. Я думаю, что это функция охранной фирмы, которая несет ответственность за свой персонал. Она должна обучить людей действовать себя в зависимости от ситуации. Все в договоре не пропишешь. Люди очень разные, ситуация очень разные, но должно быть общее понимание, должен быть какой-то комплекс действий, который человек должен иметь на разные ситуации. И это должно быть отработано у них. В принципе, кстати, полиция своим персоналом более-менее занимается. Пане Романе, ви згодні з такою думкою, що, в принципі, договір, ну, не зможе вмістити у себе всі ось такі пункти? Чи все ж таки якось з юридичної точки зору договір має бути оформлений, підписаний? Я думаю, що взагалі проблема у іншому. Проблема в тому, що міська влада намагається замінити органи поліції охоронною фірмою. Тобто, фактично, вони хочуть, щоб охоронна фірма здійснювала функції, в тому числі превентивні, наприклад, щодо порушення громадського порядку. Тобто, завдання охорони, вони полягають на цю охорону, не тільки охорона майна, а ще охорона громадського порядку. Тобто, ми всі повинні розуміти, що охорона громадського порядку, функція превенції щодо вчинення злочинів – це прерогатива виключена Національної поліції. А охоронна фірма може здійснювати охорону лише майна. І питання до договору, яке майно є під охороною? Охорон тут зазначено лише адреси, тут навіть не вказано, яке майно охоронює ця фірма. Тобто, під яким захистом воно знаходиться? Це говорить лише про одне. Наші люди, наші громадяни, відвідуючи парк, не розуміють різниці між охоронником і правоохоронцем. Вони бачать людину в формі, людина, яка має спеціальні засоби захисту, і вони її асоціюють одразу з працівником поліції. Відповідно, вони вважають, що будь-які дії і будь-які там звернення такого представника охоронної фірми до громадянина, це є вимога, законна вимога, як представника поліції. Ось питання. Тож, у чому різниця між повноваженнями поліції та приватних охоронців для усіх людей? Відвідуючи парк, ви повинні розуміти, що охорона знаходиться там лише з однією метою – охороною того майна, яке знаходиться на території парку. Якщо ви, наприклад, не дай Боже, намагаєтесь пошкодити таке майно, щось вкрасти, ви повинні бути готові, що охорона вас зупинить, затримає тимчасово і викликає поліцію для того, щоб вас передати вже в руки правоохоронців. Якщо ви відвідуєте парк і, по суті, не порушуєте закон, тобто не вчиняєте будь-які незаконні дії, то будь-які вимоги таких осіб до вас є незаконними. Тобто вони не можуть вас просити знаходитися в тому чи іншому місці. Це не їх повноваження. Якщо вони бачать, що, наприклад, порушується закон, і це не їх повноваження, вони зобов'язані згідно закону викликати поліцію. Пане Денисе, а з вашої точки зору, з вашої практики, коли саме ось ця межа між повноваженнями поліції та тим, що роблять приватні охоронці, коли на себе беруть ці повноваження, вона закінчується, коли переходять ось цю межу, у яких випадках? Это определено в законе. В действительности, когда они применяют меры принуждения, на которые они не имеют права, когда они действуют непропорционально, когда они выполняют функции, которые им законом не предписаны. Например, про какие выпадки? Ну, например, охранник парка не может следить за тем, как люди себя ведут. Он не, если, тут вопрос в том, например, то, что стало предметом обсуждения широкого, можно ли заходить на газон и отдыхать на газоне, является ли газон майном парка, мы даже этого не знаем. Но при этом охранники весьма, скажем так, в брутальной манере запрещают людям и детям находиться на этом газоне. И, скажем так, он может сделать устное замечание, но в этом случае он не выходит за свои полномочия. Но ломать кому-то руки, применять силу, применять спецсредства, конвоировать в какие-то помещения, удерживать, он точно не может, потому что даже полиция не во всех случаях имеет право это делать. Лишать свободы охранник точно не может.
Тобто, в такому випадку, якщо охоронець хоче зробити щось, що не входить в його повноваження, він має телефонувати до поліції. Конечно. Ну, либо этого не делать, в принципе. Вопрос в том, что тут не только в том, что люди видят человека в форме, и многие считают, что это практически полицейский. Многие из них, одев форму, считают себя полицейскими, которыми они не являются. Полицейский – это человек, который прошел спецпроверку, который прошел специальное обучение, который несет дисциплинарную ответственность, который проходит регулярные инструктажи, проходит профессиональную подготовку, против которого в Уголовном кодексе есть отдельный там, целый список, скажем, составов преступлений служебных. А человек, который работает в охранной структуре – это всего лишь гражданин, который пришел и выполняет свою работу. И то, что у него есть форма и газовый баллончик, в действительности не так уж много полномочий ему прибавляет. Любой гражданин, в действительности, когда видит нарушение, если я иду и вижу, что качели ломают, или люди распивают спиртные напитки на детской площадке, в этом есть в действительности моя обязанность правонарушение остановить. Или сообщить о нем. Поэтому тут их полномочия от полномочий обычного, скажем так, сумлинного гражданина, который хочет, чтобы вокруг была безопасная среда, их, они не очень-то сильно отличаются. Строк надання послуг за договором, про який йшла мова, до кінця цього року. Ось як ви гадаєте, чи зможе конфлікти, які виникли за останні 3 місяці, вплинути на те, щоб, ну, наприклад, розірвали угоду або переглянули умови? Ну, власне, тендер буде проведений знову новий тендер, де будуть оголошені певні умови. Чи буде це бар'єром для, наприклад, того, щоб ця компанія знову отримала цей контракт, відповідно, ми не знаємо. Бо ми ж побачили, що, як правило, виграють які фірми і отримують ці замовлення. Фірми, які є афілійованими до міської влади, це взагалі не секрет. Тобто створюються певні структури, які належать або безсередковано, або напряму міській владі. І, власне, тому вони зацікавлені, що отримують ці підряди. От якраз питання до міської ради, яка буде з новим скликанням, да, щоб вона вже як депутати контролювали, в тому числі питання укладення таких договорів. Звичайно, якщо компанія не надає послуги якісно або має такі місце інциденти, то, напевно, права на укладення нового договору такої компанії немає. А пане Денисе, а ваша думка, чи зможуть вплинути такі конфлікти? Моє мнение, тут вопрос не столько. У нас нет ідеальних охранних структур, общественных организаций, которые пытаются выполнять эти функции. Моє мнение, здесь должна более активную роль выполнять полиция. Если будут провадження какие-то по вот этим вот случаям, либо похожим, они будут доведены до логического завершения, люди получат наказание, которое за такие действия им полагается, то это станет хорошим выводом и для охранных структур. И даже если у нее будет контракт, но если у нее будет вырок в отношении одного сотрудника, вырок в отношении другого сотрудника, то они так или иначе, имея контракт или претендуя на этот контракт, уже должны будут думать, кого они принимают на работу, чему они их обучают и так далее. То есть, мне кажется, здесь должна быть более активная роль нас, полиции, потому что эти люди, когда себя так ведут, реально претендуют на то, на ту монополию, скажем, на применение насилия, которую у нас в стране имеет только государство. Пане Денисе, якщо ми говоримо не про Харків, а про Харківщину взагалі, і про те, хто взагалі може охороняти публічні місця у місті або селі, які форми існують громадського такого контролю, громадської безпеки, забезпечення її? У нас в действительности это поощряется, и нацполиция последние уже несколько лет пытается при помощи международных организаций развивать community policing, так называемое направление обеспечения безопасности, когда полиция привлекает максимально, создает возможности для того, чтобы обычные люди в том или ином виде участвовали в обеспечении безопасности своих же улиц. Это может быть, начиная с патрулирования улиц, то, о чем мы сейчас говорим, и это могут, в принципе, делать все желающие, но патрулювання вулиць маєте на увазі ось в своїх населених пунктах. В своїх населених пунктах, може бути, в своїй вулиці, тільки на своїй вулиці. Але такі форми, вони і в Україні, і в інших країнах, вони створюються. І закінчуючи там сообщенням о готовящихся, либо свершившихся преступлениях, либо помощи там регулюванні дорожнього движення возле школ, і так далі, і так далі. Тобто такі форми существують. Не секрет, що поліція сама
У нее никогда, не у самой лучшей полиции в мире, ресурса на то, чтобы всю безопасность обеспечить, никогда не хватит. Поэтому участие граждан обычных, оно очень важно. Вопрос в том, что где оно должно заканчиваться. И это здесь оно как раз пролегает, вот эта вот красная черта, которую они должны переходить, это применение насилия. Применение насилия, это возможно только при участии, непосредственном участии полиции. То есть, если полицейский сам не справляется, люди могут прийти к нему на помощь. Либо люди могут позвать полицию и удержать кого-то до прибытия полиции. Но не принимать его на, не применять насилие, когда они хотят, на свое разумение. Здесь это очень четкая линия, которую в настоящий момент, на мой взгляд, полиция недостаточно четко ее придерживается. Пане Романе, відповідно до закону, які чи приписані ось власне ця різниця між патрульним поліцейським та охоронцем, ось як каже пане Денис, у громадському місці? Чи є там такі різниці? Безумовно, різниця є і чітко виписано в законі про охоронну діяльність і повноваження, які належать до охоронців, і законі національної поліції, які належать до поліції. Я думаю, що прерогатива застосування сили, вона ж все ж таки залишається за національною поліцією. Кожен повинен розуміти, що вчиняючи незаконні дії, чи то відвідувач парку, чи то охоронець охоронної фірми, він несе персональну відповідальність. Тобто навіть якщо тобі хтось каже, там, роботодавець, наприклад, що ти, там, у тебе якась підвищена відповідальність за цим мину, що ти повинен робити таким чином, кожен повинен розуміти, що персональність, відповідальність персональна. Потім, власне, людина перестане перед судом, отримує судимість, да, і, наприклад, як мінімум кар'єра в охоронній фірмі, вона закінчиться. Да, а ще може бути реальне ув'язнення, бо, наприклад, ви можете нанести шкоду здоров'ю людині і від звичайного удару, вибачте, люди отримують там тяжкі тілесні ушкодження. Від звичайного удару, тобто по людині, по обличчю. Тому потрібно розуміти, що якщо ви вчиняєте незаконно, покарання воно настане. Розумієте, як я адвокат, я вам скажу 100%. От клієнти, вони на цьому етапі не розуміють. Але потім вирок, потім судимість, потім покарання. І тоді вже розуміння, що так не потрібно було робити. Що необхідно приватній фірмі ось для того, щоб почати працювати, власне? Чи повинна вона мати якусь ліцензію від Міністерства внутрішніх справ? Чи повинні проходити якусь перевірку? Чи це просто фірма, яку можуть залучити? Ну, безумовно, компанія, яка хоче надавати охоронні послуги, повинна отримати ліцензію. Вона повинна заявити певний... Від кого ліцензію? Ліцензія видається, якщо не помиляюсь, органами внутрішніх справ, тобто на охоронну діяльність. Там є певні вимоги до цієї ліцензії. Тобто, яка матеріально-технічна база повинна бути у цій компанії, який кадровий склад, тобто, які люди повинні працювати. Тобто, це чітко визначено. І коли компанія звертається до органу ліцензування, вона надає таку інформацію і підтверджує, що дійсно вона може надавати такі послуги, у неї є така спроможність. Якщо з документами все добре, тоді компанії видається ліцензія. Але ж таки, якщо, наприклад, компанія працює і будь-хто вважає, що, наприклад, порушується умови ліцензування. Ну, наприклад, там вони сказали, що у них автопарк 10 автомобілів, а насправді у них жодного автомобіля нема. Ну, тобто, просто, наприклад, обманули, да, органи ліцензування. Будь-яка людина може звернутися зі скаргою, у орган ліцензування проведе перевірку і перевірить, чи дійсно їх заявлена матеріально-технічна база відповідає ліцензійним умовам. І це є підставою, наприклад, навіть для скасування такої ліцензії раніше виданої. Тобто, фактично, вся ця діяльність, вона є публічною, вона контролюється не лише органами національної поліції, а й ще органом ліцензування, і звичайний громадянин може завжди поскаржитися на ту чи іншу приватну охоронну компанію, щоб відповідно провести перевірку на якийсь там інший предмет дотримання законодавства. Пане Денис, одразу питання стосовно того, як на Харківщині громадяни ось беруть участь у такому, ну, чи приділяють вони увагу ось таким приватним охоронним фірмам, взагалі тим, хто забезпечує порядок? Чи якось вони беруть участь у тому, хто, наприклад, не у Харкові, десь у селі може там охороняти мої вулиці? Ну, в дійсності у нас здесь таких ініціатив, які були успішні, їх практично нету. Они, если и были, то носили там непродолжительный характер. Ну, был там позитивный опыт там, в Лозовой, был позитивный опыт, по-моему, в Чугуеве, еще где-то. Но в целом они не прижились. Почему проблема того, что не проживаются? Сразу в двух. Во-первых, это очень расслабленная роль полиции, которая не поощряла такую деятельность и не видела в этом для себя ресурса. Второе,
это нехватка денег в местных бюджетах, потому что ну, для того, чтобы этих людей хотя бы одеть, обуть и каким-то образом замотивировать, на это нужны какие-то средства. И, видимо, в настоящий момент там, дороги, освещение являются большим приоритетом, чем безопасность для местных властей. Поэтому каких-то четких программ местных властей, направленных на построение безопасного, скажем так, безопасной среды в Харькове, в Харьковской области практически нет. Есть хорошие примеры в Донецкой области. Там есть в Мариуполе, в Славянске, там есть такие примеры привлечения, в Бахмуте есть такие примеры привлечения долгого взаимодействия с общественностью. У якому форматі відбувався ось це залучення? Ну, например, в очень успешный пример привлечения граждан к созданию безопасной среды, это в Мариуполе была программа «Безпечный будинок», когда полиция вместе с ОСББ обеспечивала, они вместе вырабатывали план, как сделать территорию ОСББ и дома более безопасной, проводили так называемый беспековый аудит, расставляли видеокамеры, улучшали освещение, значит, назначали, кто за какой подъезд, когда дежурный, кто когда наблюдает за входом в подъезд, постоянно на контакте с ними работали и патрульная полиция, и участковые. И это в итоге привело к тому, что, я не знаю, следите вы за рейтингами или нет, но есть такой рейтинг городов, который проводит социологическая компания «Рейтинг», и Мариуполь уже 2 года подряд самый безопасный город в стране. То есть это успешная программа. Пане Денисе, на вашу думку, чи потрібно залучення, більше залучення ось таких охоронців на Харківщині? І якщо так, то де більше, у містах або селах? Чи поки цього не потрібно? Я не вважаю, що потрібно привлекати іменно охранників. Я считаю, что нужно сделать максимальное количество разных программ, которые позволят участвовать обычным людям. В той мере, в какой они это могут сделать. И для того, чтобы предотвратить преступление, не обязательно там бросаться на кого-то и ломать ему руки. Можно просто позвонить, можно просто сообщить, можно заснять, можно выйти, постоять и так далее. Есть очень много разных возможностей. Можно поговорить с человеком и прочее. Поэтому нужно создавать просто каналы для сообщений, каналы для участия, а не плодить охранников, которых у нас в действительности и так очень много. И от этого безопаснее среда не становится. Как мы видим, для многих людей присутствие вот такой вот охраны в саду Шевченка делает его более опасной средой, чем если бы их там не было. А ось про ті канали, про які ви кажете, хто має створювати ось такі канали комунікації, так, співпраці громадян? Успешнее всего, когда действуют сразу три силы. Это местные власти, национальная полиция и какие-то общественные, либо зарегистрированные организации, либо просто какие-то общественные инициативы. Если они втроем нашли, договорились, нашли общий язык, то тогда это успешно. И Мариуполь очень хороший пример. Повертаючись до охоронців, пане Романе, які найчастіше порушення фіксують з боку, ось, наприклад, приватних охоронців? Ну, найчастіше, звичайно, це застосування сили, тобто у тих випадках, коли таку силу не тільки не потрібно було застосовувати, але не мали на це законного права. Ну, звичайний побутовий приклад, наприклад. Якщо ви прийшли до магазину, до звичайного магазину, я маю на увазі, і потім виявилось, що вас підозрюють у крадіжці, вас одразу поміщають в якусь кімнату і там незаконно утримують. Розумієте? От перше порушення, яке взагалі існує, да? Звичайно, утримує до того моменту, поки приїде поліція. Але чи мають вони на це право? Ні, звичайно, вони на це право не мають. Тобто, фактично, от неоднакове розуміння повноважень охоронців і незнання громадянами своїх прав та обов'язків породжує ту якраз ситуацію, яка існує на сьогоднішній день. Мені здається, що більш активна повинна бути роль все ж таки національної поліції в регіоні. Вони повинні комунікувати, бо вони зацікавлені, щоб громада допомагала в охороні громадського порядку. Бо коли ви, я звичайний громадянин, вибачте, 4 години викликаєте представника поліції, і вони не їдуть, а потім через 4 години вам перетелефоновують і питають, так що ж їхати чи ні? Оце виникає величезне питання про ефективність роботи національної поліції. Да? Якщо ви не можете, ну, в силу бюджетного фінансування, в силу наявності кадрів, забезпечити хоча б охорону громадського порядку, будь ласка, комунікуйте з міською владою, комунікуйте з громадськими організаціями. У нас, до речі, в Харкові
тільки громадських організацій, які є за профільним спрануванням охорони громадського порядку, дуже багато. І вони з задоволенням, мені здається, що і приймуть участь у таких тендерах, і вони з задоволенням будуть комунікувати з громадськістю для того, щоб прийняти участь в охороні громадського порядку. Бо інших варіантів просто не існує. Ну, не поставиш біля кожного фонтану по охоронцю. Ми ж це повинні розуміти. Це повинно виховуватися нормальним природним способом, а не ламанням людей, не утриманням їх в незаконних місцях і так далі, тому подібне. За такі порушення, про які ви казали з боку охоронців приватних, а яка відповідальність юридично передбачена? Це залежить від того, як дії кваліфікувати. Якщо, наприклад, не пошкодили здоров'я, наприклад, затримали людину, нічого такого, звичайним переляком, як кажуть, в народі відбулося, це хуліганство. Да? Якщо там нанесення яких тілесних пошкоджень, це може бути легкі тілесні ушкодження, вже середньої тяжкості, то це вже кримінальне, якщо легкі тілесні зараз кримінальний проступок, то середньої тяжкості це вже кримінальний злочин, вже передбачено покарання. Власне, тому кожен охоронець, який працює, теж повинен розуміти, що у нього є певні повноваження. І за них не треба переступати, бо потім директор тої фірми, він не буде захищати того охоронця, розумієте? І потім такі охоронці вимушені самостійно винаймати адвокатів, доводити свою невинуватість, їх звільняють, відповідно отримують судимість, і так далі, і тому подібне. А звичайним громадянам, звичайно, якщо він йде по парку, не порушує закон, нічого не ламає, нічого не краде, то він повинен бути впевнений, що його законна поведінка ніким не буде покарана. Він повинен себе відчувати в безпеці. А коли, звичайно, біля тебе там якісь люди в якійсь там формі, незрозуміло, чи це поліція, чи це охоронна фірма, не завжди відрізнити ж можна. За вашими спостереженнями, чи такі справи, порушення з боку приватних охоронців, чи вони доводяться до логічного кінця, чи є потім кінець розслідування, вирок або справи, що зі справами, як вони закінчуються? Безумовно, я тут хочу чесно сказати про те, що такі справи доводяться до кінця, якщо доказова база є, якщо є потерпілі, якщо є свідки, взагалі нема жодних проблем з складанням цих матеріалів, потім відправленням до суду, та вже там суддя вирішує, чи винна особа, чи ні. Тобто, взагалі, в цьому питання немає. Тобто, на сьогоднішній день все це працює, механізм, будь ласка. Якщо там, ми знаємо, зараз законодавство змінилося, якщо це кримінальний проступок, який там легше, ніж злочин, то він розслідується швидше, і суддею повинно розглядатися швидше. Ну, як воно запрацює на практиці, побачимо. Але законодавець зробив все для того, щоб такі нетяжкі злочини, невеликої тяжкості, вони в судах і в відповідному слідстві розглядалися і розслідувалися швидше, ніж звичайні злочини. І останнє питання, пане Денисе, на вашу думку, за останній час або ось станом на сьогодні, довіра з боку суспільства до ось таких охоронців, не говорячи про поліцію, яка вона? Ну, ее никто не мерил, честно говоря, к охранным структурам никто не мерил. К общественным организациям она достаточно высокая. Но отдельно общественные организации, которые пытаются заниматься охранной деятельностью, тут сложно сказать. На мой взгляд, если это доверие где-то оно и есть в каких-то отдельных населенных пунктах, то оно заслуженное. То есть, когда люди видят, что у них на улице, в их месте проживания стало безопасно, они доверяют. То есть это доверие, которое нужно заслужить. Априори им никто доверять не будет. У нас вообще правоохоронной системе и всем, кто выполняет функции, скажем, принуждения, доверие невысокое в стране. Поэтому если люди видят потенциально человека, который так или иначе выполняет функции принуждения, то ему не доверяют. Про громадську безпеку та приватну охорону говорила з директором Харківського інституту соціальних досліджень Денисом Кобзіним та юристом Романом Чумаком. Дякую за участь. Дякую. Дякую за увагу і до зустрічі на Суспільному. Бережіть себе.